Вітаю усіх, хто приєднався до «Файного ранку». Черговий випуск новин до вашої уваги у студії Марія Котенко. Понад 400 осіб скористалися онлайн-сервісом запису дітей у школи та позашкільні навчальні заклади Тернополя. Електронна реєстрація діє з 1 березня. До системи підключили усі школи та 13 позашкільних навчальних закладів Тернопільської громади, повідомила речниця Тернопільської міськради Мар'яна Зварич. Більше у сюжеті. Це тернополянин Василь Мандзій. Щоб записати свою 9-річну доньку Єву до Тернопільської музичної школи номер 1 імені Василя Барвінського, він заповнив електронну заявку на онлайн-сервері. Зараз прийшов до школи перевірити, чи зареєстрована його заява. Заявка отримана. Вона зараз у розгляді і вже кінцевий варіант ми розповідаємо. А вам потрібно, крім того, що ви надіслали онлайн-заявку, ще написати нам заяву на прийняття дитини на наш заклад. До цієї заяви потрібно додати копію свідоцтва про народження, але при собі мати оригінал, що ми підтвердили, також реєстрація місця дитини і довідка, що дитина здорова. Василь Мандій розказує, як пройшов онлайн-реєстрацію. Заходите на певний сайт schoolblockly.com, вводите електронну пошту, пароль, ще раз підтверджуєте, я не робот, зареєструєтесь і там вводите певні поля, графи, вводите прізвище, ім'я по батькові дитини, рік народження, де проживає, і так, певно, зареєстрував дитину. Я думаю, що цю систему запровадили тому, щоб зняти певний елемент корупції, який, можливо, існував в школі, в навчальних закладах. У Тернопільській школі номер 1 імені Василя Барвінського навчається 630 учнів. Директорка школи Ніна Яворська каже, який конкурс до їхнього позашкільного закладу. Конкурсом в нас завжди доволі такий великий, тому що на одне місце від 2 до 3 учнів. В минулому році це ми приймали десь 80 дітей, а заявок ми отримали більше як 150. У нас конкурсна система, у нас екзамени, на яких ми перевіряємо здібності дітей. І от від оцінок, які виставлені на екзамені, залежить, яку дитину ми приймаємо в нашу музичну школу. У нас такий творчий відбірковий конкурс. І від черги не залежить. Цю ситуацію прокоментувала представниця робочої групи з реалізації електронного урядування Мар'яна Зварич. Вона каже, порядковий номер електронної черги будуть враховувати серед тих дітей, які склали вступний іспит. За її словами, у Тернополі онлайн-сервіси працюють в тестовому режимі. Головна мета, щоб зробити абсолютно чіткі і прозорі черги на зарахування в заклади і в загальної середньої освіти, і в позашкільні навчальні заклади. І друге, це і зручність для батьків. Це передбачено 3 черги. Це в школи, всі школи міста, це в позашкільні навчальні заклади. Тобто, так як повторюся, це спортивні, музичні, художні, школи народних ремесел, станції юних тех. А також дитячі садочки. Теж буде ця сама черга на порталі. Анжела Шова, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль. Як повідомила начальниця Тернопільського міського управління освіти Ольга Похиляк, електронна реєстрація триватиме з 1 березня по 29 травня. Електронна реєстрація до установ відбувається відповідно з графіком, встановленим навчальними закладами. З ним можна ознайомитися на сайті міськради. Вартість системи електронної реєстрації – 194 тисячі. Гроші на це виділили з бюджету Тернополя. У 300 дитсадках Тернопільщини відбулися уроки добра. Дітей вчили гуманно ставитись до тварин. Про це повідомила начальниця обласного управління освіти і науки Ольга Хома. За її словами, уроки ініціював благодійний фонд «Щаслива лапа». В обласному центрі провели 38 таких уроків. На кількох із них у тернопільському садочку номер 5 побувала наша знімальна група. Це старша група номер 1. Тут 20 вихованців виготовляють м'які іграшки. Роблять котів і шкарпеток і вати. Вихователька Людмила Якимович розповідає, як піклуватись про тварин та відповідально ставитись до них. 5-річний Данило Лучка приніс на урок добра зображення своєї киці Бусі. Вона любить гратися і зі мною йде гуляти, і коли ми десь ідемо, вона нас зустрічає, коли ми додому йдемо. А які у вас обов'язки стосовно Бусі? Годувати і відповідати за неї.
Не можна її дражнити і тягнути за хвоста. Бусі 7 років, а мені 5, і вона старша за мене. Вихованець Святослав Валєєв розповідає, як він з батьками доглядає за акваріумними рибами. Якщо в мене вдома є домашні тварини рибки. Велика риба називається волохвост, меченосич. За ними потрібно догляд, міняти воду, годувати вчасно. Я дивлюсь акваріум, і коли чорна риба кусає волохвоста, то це означає, що тато забув погодувати зранку. Акваріум – це краще, ніж телевізор. У ясельній групі «Урок добра» проводить вихователька Марина Конянкова. Під час заняття діти від 2 до 3 років вчили сіяти вітамінну траву. Киця Мура буде задоволена. Хто ще хоче посадити? Наша була мета – навчити дітей садити город, щоб вони хоча б знали, що це є таке, як то садити город, як поливати, для чого ми посадили цю цибульку, чи ми посадили сьогодні такий вітамін. Дуже, як кажуть, смачненький. Сьогодні до нас завітала киця Мура, з якою ми разом садили город і навчили дітей любити домашніх улюбленців. В молодшій групі відбулося заняття «Гуманне ставлення до тварин». Діти на урок добра домашніх тварин не приносили, тому що ініціатор заходу благодійний фонд «Щаслива лапа» цього не рекомендує, каже вихователька-методистка Наталія Пелех. У своїх рекомендаціях десь наголосила саме на цій думці, що не варто приносити домашніх улюбленців за межі домівки, тому що тваринки, вони почуваються в стресовому стані. І тому ми дослухались до цього. У тернопільському закладі дошкільної освіти номер 5 уроки добра провели вперше, розповіла завідувачка Світлана Мельник. Сьогодні було задіяно 8 вікових груп, яких навчається 240 дітей. В Ютубі, на просторах інтернету дітки, на жаль, часто мають доступ до такої негативної інформації, де є відео, де показане погане, жорстоке ставлення до тварин. І свідомість діток така, що вони губка все впитують. А тому ми ці заняття сьогоднішні покликані до того, щоб протидіяти такій інформації і вселяти в душу, в серце дітей доброту. Уроки добра тривали по 20 хвилин у кожній групі. Марія Котенко, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль. Вперше всеукраїнський урок добра провели у 2018 році. Конспекти для нього розробив благодійний фонд «Щаслива лапа» за підтримки Міністерства освіти і науки. Тоді встановили національний рекорд України – найбільша кількість уроків добра, які були проведено в один день. Про це розповіла куратор фонду Людмила Єнженівська. За її словами, благодійний фонд «Щаслива лапа» заснували у 2012 році. Його волонтери займаються притулками для тварин, проводять благодійні заходи для збору коштів для безпритульних тварин, а також пропагують гуманне ставлення до безпритульних тварин серед школярів і студентів. У мене все. Наступний випуск новин дивіться о 8:30.